Як повернути військовополонених та незаконно депортованих дітей, говорили у канадському Монреалі. Там відбулася міністерська конференція, присвячена реалізації 4-го пункту формули миру – людського виміру. Обговорити цей гуманітарний аспект зібралися представники понад 60 країн, а організували захід Канада, Норвегія та Україна. На полях конференції працює наш кореспондент Дмитро Анопченко. Він на зв'язку зараз. Від нього ми дізнаємося, як міжнародна спільнота планує тиснути на Росію, притягнути країну-агресорку до відповідальності і чим може допомогти у поверненні наших дітей та полонених. Дмитре, вітаю, колего. Тобі слово, будь ласка. Льош, вітаю. Ну, дійсно, конференція ще триває, ще ми чекаємо підсумкової прес-конференції, коли три міністри, міністри закордонних справ Норвегії, Канади та України, які є співорганізаторами цього монреальського заходу, зможуть сказати вже з перших вуст, ми почуємо про результати. Те, що неформально. Я сьогодні цілий день чую в кулуарах, а наших режисерів попрошу, якщо є можливість, покажіть, будь ласка, у нас тут такий величезний виїзний майданчик в самому серці монреальської конференції. Ну, і ось сюди, до цього пюпітру, до мене останніми годинами приходили головні учасники. Хотів би поділитися здебільшого, що я від них чув. Перше, Канада. Міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі особисто дуже перейнялася долею українських дітей, бо вона багато бувала, вона багато знала, вона багато бачила в Європі на власні очі. Вона казала мені, що бачила українські сім'ї, які намагалися втекти від війни. Але зараз з нею поділилися абсолютно іншими історіями. Історіями про дітей, яких не просто викрали, вивезли до Росії, але й намагаються змінити їм ім'я, прізвище, дату народження, для того, щоб не знайти ані слідів їхнього вивезення і всиновлення. А по-друге, як сказала нам сьогодні міністр юстиції, яка теж приходила на цей майданчик, для того, щоб і самі діти не знали власної ідентичності і не змогли знайти свої корені. Ну і мадам Жолі дуже особисто, емоційно це сприйняла, обіцяє, що і вона особисто, і Канада долучиться до процесу повернення українських дітей. Я поясню, що хоче зробити Канада, але для початку давайте послухаємо фрагмент цього інтерв'ю, яке ми буквально щойно записали. Від початку війни я вже 4 рази була в Україні, і стільки горя в кожній сім'ї, у кожної дитини. Я сама не маю дітей, але працюватиму над поверненням додому всіх. Кожна дитина, яку вдається повернути до України з Росії, це вже перемога сама по собі. Мета цієї конференції – не просто дипломатичні розмови. Ми дійсно хочемо повернути додому тисячі дітей, яких Росія незаконно депортувала. Той механізм, який пропонує зараз Україна, це обмін інформацією, по-перше, для того, щоб не тільки за офіційними каналами, але й, наприклад, є величезний проєкт, який фінансують американці, коли аналізуються соцмережі, коли можна буде відшукати, знайти, проаналізувати, просумувати всю цю інформацію про їхні переміщення, про їхні всиновлення, тобто це окремий великий проєкт. Ну, а по-друге, від міністра закордонних справ Канади, я думаю, ви пізніше в ефірі побачите це інтерв'ю, можливо, найближчими днями, я почув про пошуки транзитної країни. Країни, яка могла би приймати, зокрема, і українських дітей, але й українських військовополонених. Ну і, по-друге, країна, яка від України, як такий, знаєте, адвокат, як посередник, могла би вести переговори з Росією. Це один великий блок, про який і досі тут в кулуарах є переговори. Другий момент. Момент, пов'язаний із більш загальною підтримкою України. І ця підтримка, вона ж не тільки обмежується 4-м пунктом формули миру, гуманітарною допомогою, буде підтримка військова, буде підтримка фінансова. Про це я сьогодні, зокрема, говорив тут із міністром закордонних справ Норвегії. Теж пропоную послухати частину нашого інтерв'ю, а мова про 500 мільйонів євро, який виділяє зараз Норвегія. Я запитав представника Норвезького міністерства закордонних справ, як Україна зможе витратити ці гроші, щойно вони надійдуть до Києва. Давайте послухаємо.
Цей пакет і про формулу миру, і про підготовку до зими. Більша його частина для закупівлі зброї, а саме ракети для Петріотів, які ми купуємо і віддаємо Україні разом із Німеччиною. Також частина цього на енергетику, адже ми розуміємо нагальну необхідність ремонту та посилення української енергетичної системи. Найближчим часом ремонтуватимуть усе, що зруйнували росіяни. У далекій перспективі допомогти Україні модернізувати енергетичну систему, яка була би, зокрема, й менш вразливою до атак. У свій останній візит я відвідав деякі електростанції, що були атаковані, і ті, що працюють. Хотів зрозуміти, які ще потреби має українська енергетика, зокрема, для стабільних поставок населення взимку. Тобто, дивіться, попри те, що є формальна тема, і це гуманітарний аспект, четвертий пункт української формули миру, і в програмі було передбачено говорити здебільшого про долю військовополонених, про тих, кого повертають з окупованих територій, про українських дітей, все одно дискусії формальні, дискусії за зачиненими дверима, бо багато секцій були закриті для преси, все одно вони виходили ширше. І, зокрема, на питанні підтримки України. Буквально хвилин 10 тому була у мене можливість поговорити з Андрієм Єрмаком, головою Офісу Президента. Ви теж побачите сьогодні це інтерв'ю. Просто анонсуючи, від нього я почув і підсумки його розмов у Вашингтоні, а до того, як приїхати в Монреаль, він один день провів у Вашингтоні, зустрічався в Держдепі із Джейком Салліваном і зустрічався в Білому домі із Джейком Салліваном, в Держдепі із Ентоні Блінкеном. І, наприклад, від Єрмака я почув, що поява загонів Кім Чен Іна в Росії, зокрема в Курській області, багато що змінює або щонайменше може змінити, і зокрема в питанні щодо використання дальнобійної зброї. Почув, що Україна ось цією конференцією Монреальською, в принципі, завершує таку цілу серію тематичних конференцій, коли кожен пункт формули миру брали якісь країни, підтримували, обговорювали. Ну і далі ми вже рухатимемося до другого саміту миру, але є важлива передумова. Україна не проводитиме саміт заради саміту. На цей саміт Україна піде лише, коли будуть виконані низка дуже важливих умов. Які саме це умови, я не буду зараз анонсувати. Сподіваюсь, ви все почуєте, побачите з нашого великого інтерв'ю. Воно сьогодні має бути в ефірі. Колеги, Київ. Дмитре, дуже дякую тобі. Це Дмитро Онопченко, наш колега. Він був з нами на прямому зв'язку. Він працює зараз у Канаді на міністерській конференції щодо людського виміру української формули миру.